вона була такою молодою. Життя несправедливе. Ми сумуватимемо за вами, принцесо. Відпусти і забудь. Невже її не повернути? А навіщо? Сподіваюся, не запізнився? Я би не відмовився від холодного напою. Що? Примерз. Я знову жива. Мій язик. О, Ельзо, ти все-таки прийшла до тями. Ти мій рятівник. Ну, я тебе поцілую. Не збагну щось. Я гадала, що ми просто створені одне для одного. Вибач, але я не можу сперечатися з цифрами. Мені час іти. Втім, я не залишу тебе з порожніми руками. Якщо хочеш бути зі мною, то стань хоча б такою. Ось стислі вказівки та інструкції. Вау! Я готова до цього виклику. Теж мені прискіпливий нечема. Начуватиметься в мене. Жахіття якесь. Таке ніжне. А як щодо обіду? Божевільня, що й казати? А що, як не вдасться? Навіть самій смішно. Заради Кевіна я готова на все. Вже уявляю наше весілля. Так, я забулася. Губи. Треба зробити їх більшими та яскравішими. Аго, Вельзо, спробуй затиснути їх, і вони набрякнуть. О, Олафе, ти геній. Ай, як боляче. Не забувай, що краса вимагає жертву. Чи можна пожертвувати чимось іншим? Менше слів, більше діла. Олафе, чи ти сповна розуму? Я ж могла постраждати. То якщо так, збільшувач для губ я можу викинути. Олафе, чого ти відразу його не дістав? Аби це не було черговим пранком. Молодець! І не забудь про найголовніше. Інструкцію? Ні, блиск для губ. Хоч би допомогло. Чудово! Трум-трік! Це просто шедевр, Олафе! Є! Так-так! До чого би перейти далі? Червоні очі? Це мені до снаги. Я дещо зматикувала. Якщо довго не кліпати, вони, напевне, почервоніють. Гаразд. Хай буде, що має бути. Ельзо, не заважай. Що з тобою? Намагаюся перефарбувати очі. Гаразд, я допоможу. За мною. Що за дивний спосіб? Краще вже зварити зілля. Змії, павуки, знадобиться геть усе. Що наваристіший бульйон, то насиченіший колір. Оце так гидота. Те, що треба. Візьмемо пробу. А тепер, дорогенька, розплющуй очі якомога ширше. То як? Начебто нічого. Гаразд, червоніші за кров, хіба що троянди. Якщо не вони, то нічого не допоможе. Ова, все почервоніло. Та в тебе погляд справжнього вампіра. Краса. Тепер мені доведеться позбутися моєї улюбленої сукні. Не варто засмучуватися раніше часу. В новій сукні тобі буде значно краще. О, фух, не зламав. Дивись та вчись! Кевіне, випусти! Люба, може не треба? Ну, не серця. О, я ще навіть не починала. Тоді, ну, ми зупинимося. О, ідея! Трум-трік! Кевіне, як тобі це вдалось? Я в захваті! Я ж казав, що я в цьому не перевершений. Є! Ми ще трохи ближче за сумісністю. Не надто хочеться, звісно. Але потрібен новий мейк. А-а-а! Ой, сама ти страшна. Благаю, тільки не чіпай. Тільки не це. Ти можеш зіпсувати мені настрій. Але не мейк. Ти пошкодуєш, що зв'язався з дочкою Фьордів. Куди він подівся? Надумав втекти? Отримуй. Я від тебе й мокрого місця не залишу. Більше не чіпляйся до мене. Збагнув?
Що? Все, тобі годі втекти. Божевільна! Я тобі цього не подарую. Ого, я ніколи тут не була. Ось ти де. Ходімо за мною. А це ще що таке? Кевіне? Що це він робить там? Що сталося? А, Олафе, відпусти мене! О, ні, треба зупинити їх, доки вони не покалічили одне одного. Я дещо чую. Це ж Ельза! Що ви? Чудова погода, чи не так, Олафе? О, Кевіне, це лише пилюка в очі. Згоден. Коли ви це все встигли? Що тут відбувається? Ми ведемо світські бесіди. Ми ж чоловіки. Геть забула. Позич на мені свої лапки. Краса. Чи ти нічого не помітив? Так, маєш неймовірний вигляд. Крім зубів, вампіра визначає ще й його плащ. Ова, даси приміряти. Не можу, це подарунок мами. Гаразд, тоді я зроблю власноруч. Як тобі? Та ні. Ну, я покажу тобі фокус. То в тебе що, бездонний кулак? Ну ж, бо дмухни на кулачок. Залюбки. Трум-трум-трік. А тепер дивися на силу вампірської магії. Як ти зміг? Ова! Отакої? Фокус пішов не за планом. Оце ти кумедний. А ще й хазяйновитий. Рррр, то я тепер вампірка? Друзі, напишіть у коментарях, який ваш улюблений фокус. Чекаємо на ваші відповіді. Варто додати трішки фірмового стилю. О, так. Просто слів забракло від захвату. Арр. Так, наш показник зростає. А я радий, що й казати. Друже, та я літаю з пелюшок. Це справжня воля. Завжди на висоті. Я теж так хочу. Якщо ти не проти, то я допоможу. Збагну? Тепер повтори. Мені вдається? Спробуй те саме, але на висоті. Ти все зможеш. Не сумнівайся в собі. Я просто дам перший поштовх. А далі ти вже самотужки. Безпека понад усе. Налаштуйся. І... Кевіне, чим ви займаєтесь? Олафе? Чи з тобою все добре? О, не зламав. Це було крутезно. Хочу ще. Тоді я також спробую. Ох, ледве не забула. Люба, зупинись. Я покажу. Ти здатна зробити так само. Начебто не сильно складно. Егегей, вдалося. Ну, ми поглянемо, що залишилося. Біла шкіра. О, я в цій справі просто профі. Олафе? Ось бачиш, лише кілька секунд. Що ти накоїв? Тільки не рухайся, я все поправлю. Чудово вдається. Приймай роботу. Жахіття якесь. Я схожа на Рональда Макдональда. Оце так недоумок. О, здається, я знаю, як можу впоратись самотужки. Молоко вичевидь відбілить мою шкіру. Додамо пелюсток троянд для аромату. Та яке молоко без кукурудзяних пластівців. Мій еліксир для обличчя готовий. Смачно і корисно. О, я відчуваю. Що це таке? Приємний бонус. Отакої. Оце так збалансований обід. Гаразд, ще пакетик. Кевіне, ти тільки поглянь, який гармидер ти тут учинив. Та оближ, я приберу. Віддай, не отримаєш, доки не прибереш те, що на столі. О, ні, я ж спеціально її грів. А тепер можеш прикладати до забитих місць. Я цього не подарую. О, ні, Кевіне. Ой, вибач, Люба, я ненавмисно. Зачекай, а тобі личить цей колір. Ха, якраз пасує до очей.
Кевіне, це геть не смішно. Зачекай, справді. А як щодо нашої шкали? Гей, ми ще ближчі. Ого, оце так рукавички. Я хочу такі самі, негайно. Де ж мої колготки? Не можу знайти. О, знайшла! Стривайте. Так, все чисто. Нумо за мною. Є, босе. Ми не повинні скочити в халепу. Прикрий спину, напарнику. Завжди будь напоготові. Копи можуть підійти будь-якої миті. Ну що за дитячий садок? Агов, тобі вже 300 років. Взагалі-то 300 з половиною. Ха, тебе викрали. Поіграйся сам. І де він їх узяв? У мене виникла ідея. Я виготовлю собі рукавички кращі за ті, що в журналі. Треба лише відрізати шкарпетку та розділити колготи навпіл. Вдалося. А це дійсно модно. Втім, досконалості немає меж. Легкі прорізи підкреслять мою бунтарську натуру. Ува! Вийшло приголомшливо! Ще й сумісність зросла. Чудово! Просто красуня! Щоправда, ікол не вистачає. Може, бурульки підійдуть? Навіть не знаю. Люба, можеш поглянути, чи ця дитина свіжа? Арр! Ах, ти така жартівниця! Люба, я приніс дещо на пробу. Ага. То що ти? Потрібні ікла, розумієш? Проте в мене їх немає. Хоча, зачекай, я дещо вигадала. Лише кілька таких і... Ого, ти чого це? Крутезно! Геть не круто! Не хвилюйся, любий. Мені лише треба зробити заміри. Ага, без міні-фрезера годі обійтися. Зовсім інша річ. І що мені вдіяти тепер? Поглянь, тепер і в мене є ікла. Можеш забрати свої. Дай нам поцілую. Не зараз. Чи ти забув про сумісність? О, я не приймаю відмов. Моя підготовка практично добігла кінця. Люба, дозволь поглянути на тебе. І розцілувати. Охолонь, друже. Ха, а ви непогана пара. Фу, геть з дороги. На мене чекає ласий шматочок. Отакої. Тепер я 100% вампірка. Хіба що плаща не вистачає. Ось так краще. Обернись. Ти приголомшлива. Поглянь у дзеркало. Я ж казав. А тепер нумо завершимо трансформацію. Час обідати, Люба. Агу, віддай це мені. Я вдома і не з порожніми руками. То ти знову крадеш дітей? От а як тут утриматися? Годі, так не можна. Вона ж зовсім маленька. Ага, і від цього ще смачніша. Давай, крихітко, розумниця. І тільки спробуй до неї хоча б доторкнутися. Оце так зануда. Яка гарненька. Ласкаво просимо до родини. А-а-а! Де це ви вештаєтеся? Чи ви взагалі бачили час? Не можна спізнюватися в перший день. Гаразд, весь час вона на нас волає. Аго, чого це не відчиняється? Я ж вампірка. Ха, то ти це бачила? Ха, оце ти невдаха. Треба було тебе з'їсти. Ха-ха-ха. Що? Не слухай її, мала. Гаразд, беру свої слова назад. Тільки не чіпай мене. Мамусю, мені лячно. Крихітко, не варто боятися. Всі через це проходять.
Ось, поглянь. Ова, то я стану такою самою? А вже ж, тільки потрібно трохи часу та терпіння. Ну, я тобі дещо покажу. Це наш сімейний альбом. Поглянь. А чого це мене тут немає? Зараз ми це виправимо. Чи тобі подобається ця світлина? Тепер вона буде тут разом з усіма. Зрадниця, я тебе так люблю. Мені вона такого не казала. То й не треба. Я відлітаю геть. Ого, я теж так хочу. Чи все добре? Гадаю, вона скоро втомиться. Ну, чи не скоро? Ну ж бо, ти вже годину намагаєшся. Я не можу. От за що це мені? Гаразд, у мене є одна ідея. Спершу розкладемо арку щільного паперу. Малюємо контури крил. Потім вирізуємо. Лекало готове. А тепер прикладаємо трафарет до тканини. Обводимо форму білим маркером. Не пропускаємо жодного вигину. Після того, як все готове, можемо різати тканину. Повторюємо. Трум-трик. Залишилося хіба що додати кілька деталей та кріплення для крил. Трум-трик. Супер! Таких крил немає навіть у Верховного. Крихітко, іди ну до мене. Ова, мамо, це мені? А вже ж. Дякую, це найкращий подарунок. А тепер ходімо. Справжній вампір – це не тільки крила, а ще й ікла. Ну, ми потренуємо твій укус. Я готова. Кусай, ну сюди. Просто в шию. Хрусь і все. Тобі точно вдасться. Отакої? Він що, пластиковий? Ні, я не буду. Бе. Та що ж це таке? Стривай, знаю. А ось і все, що мені знадобиться. Спершу замішаємо трішки желатину. Тепер додамо червоного пігменту для правдоподібності. Має вийти густа та солодка кров. Тепер помістимо наші ласощі всередину рукавички. Переливаємо та залишаємо до остигання. То що? Може спробуємо тепер? Тільки от перед практикою остудимо наше криваве желе. Готово! Так, те, що треба. Почіж до вітальні. Отже, чи ти допоможеш мені? А вже ж, матусю. Головне самій не порізатися. А тепер те, до чого ми так готувалися. Кусай. Гам. Отак. Причудово. Дякую, мамо. Чи я можу доїсти? Ммм. Яка маленька ненажера. Не йди. А я й не збиралася. І даремно, маленька бешкетнице. От і що це? Чи в тебе ікла діряві? Фу, жодних манер. Ось, тримай і відмивай, поки інші не побачили. Що? Мамо, мене кривдять. Люба, я повернулася. Що тут відбувається? Сама припини. Лео, не дошкуляй молодші. Я просто хотіла допомогти. А вже ж. То як ти, мала? Допоможеш мені ще? Звісно ж. Червоним термоклеєм заповнюємо формочки для крил та інші молди. Поки клей не охолонув, опускаємо шпильки в молди. Трум-трік, піни готові. Треба хутіш показати їх дитині. Ова, навіть прати не довелося. Дякую. У нас ще багацько справ. І чого це вона так до неї прив'язалася? Прийшли. Гадаю, тобі це гарно пасуватиме. Краса та й годі. Ну, я тебе обійму. Чи тобі подобається? Мені не подобається. Він був моїм. Ла-ла-ла-ла-ла, вампіри рулять! Біжіть, селяни! Що? Мої очі. Аго, припини. Віддай, ну, це сюди. Мамо! Сама нічого не можеш зробити. Я беда. Ти знову за свої? Що, моя квіточко? Що трапилось? Іди, ну, до матусі. Ну, мамо, я просто гралася. Хочеш нову іграшку? Ще питаєш. Тоді почнімо. Ножицями робимо отвір у плясті. Відрізуємо верхню половину. Повір, я у цьому майстер. Отак і готово. Хі-хі. А що далі? Тепер надягнемо шкарпетку на відкритий край. Це щоб вона не застудилася? Ха, ні, крихітко, зараз побачиш. Так ми все ж таки пратимемо. Краще. Ми пускатимемо мильні бульбашки. Тільки ми вампіри. Тому й бульбашки у нас будуть кривавого кольору. Додамо пігменту і все готове. Обмокнемо у мильну воду і уперед. Ова, як крутезно. Ну ж, бо, мамо, ще вище. Ммм, який чудовий вечір. Ти згодна? А вже ж.
Яка гидота! Фу! Мої? Що? Хто це вчинив? Леле, вибач! Тихіше, дівчатка, не сваріться! Та я від неї мокрого місця не залишу! Тобі тут не місце! Лео, вмийся та повертайся! Ну ж бо, ми знову самі! Ну ж бо, мала, на чому ми зупинилися? Піп на ніс! А тепер... Ні, не треба! У такої, куди ж ти? Така дивакувата! Я ж хотіла налити їй соку! Очищаємо зернятка від шкірки! Тепер набираємо в шприц більше ядер! Чудово! Кому гранатового фрешу? То ми не робитимемо уколи! Ні, є інший спосіб отримати корисні речовини та вітаміни. Крихітко, все готово! Пригощайся! Сподіваюся, тобі смакуватиме! Дуже солодко! Не збагну, хто замкнув двері? Аго, відчиніть! Ага, запасний хід! А я казала мамі, що тут теж треба прибирати! Отакої! Здається, я мала рацію! Підеш у мою особисту колекцію. Просто супер. Гаразд, не варто відриватися від справ. Подивимося, чим зайнята ця башкетниця. Гадаю, це просто мій шанс. Цього разу матуся тебе не захистить. Хе-хе-хе. То що, лови, сестричко. А? Леле, осічка. Якось дивно, звідки воно тут взялося? Що то за шум? Люба, чи ти тут? О, ні, що тут трапилося? Чи я пропустила полювання? Дарма! Чи з тобою все добре? Ага, пречудово! Гадаю, це варто відкласти. Чому? Іди, ну, поки що пограйся. Ти все незабаром побачиш. На аркуші картону розмічаємо форму нашого телефона. Тепер обгорнемо його роздруківкою панелей. Трум-трік! Наступний крок – це розтопити мило. Потім можна заливати ним картонну копію телефона. Рівномірно заповнюємо форму милом. Викладаємо туди фальшивий телефон. Зверху заливаємо залишки мила. Для краси додамо трішки блискіток. Ага! Тепер нашому виробу треба дати час на охолодження. Трум-трік і милофон готовий до користування. Отакої, який твердий. Тільки нікому, ані чечир. Ну ось! Я ніколи це не відмию. Ось ти де. А ось і твій телефон. Дякую. А як знімається цей чохол? Може, його можна бодай відтерти? Стривайте, що? Це не справжній телефон. Мамо, мій телефон перетворився на картон. А я й не помітила. Ось, забирай. О, дякую. Зовсім інша річ. Мм, смакота. Аго, дитино, подбай про свої зуби. Як же відвернути її увагу? Може, ти хочеш піти до дантиста? Ой, дантист? А, теж мені дантист. То й що? Серйозно? Не спрацювало? Ну, гаразд. Тоді я сама. Якщо їсти багато солодкого, воно почне їсти твої зуби. Аби тому зарадити, варто ретельно чистити зуби. Щодня. Збагнула? Ну так. Ну, ми спробуємо на макеті. Дивись, карієс так боїться пасти, що аж сам тікає. Чисті, а головне – здорові зуби. Неймовірно! Якщо я чиститиму зуби, то в мене буде так само? Тоді я в ділі! Розумниця, доню. Так-так, краще я поїм. Я все бачу. А-а-а! Куди ж я його поклала? Може, сюди? Отакої, де ж він подівся? Панянко? Мамо? Сідай. Поглянь, у тебе шнурки порозв'язувалися. Хочеш впасти і забитися? Запам'ятай, наступний зав'язуватимеш ти. Ще й останні петельки. Окей. Дай на 5. О, я знаю, хто повинен впасти і забитися. Лео, я знаю, як ти любиш пранки. Гадаю, ти оціниш і цей. Хе-хе. Побачимо, яка ти акробатка. Ау, мої ноги. А-а-а. Хе-хе, сміх та й годі. Яка ж ти незграбна. А Лео впала. Хе-хе-хе. Аго, нумо гратися. Припини. Знаєш, у мене є дещо для тебе. Не подобається мені це. Поглянь, що маю. Зараз я все покажу. Чи ти вже чула про голограми? Зараз ми дещо спробуємо. Ова, просто наче справжня. Аго, куди це вона? Напевно, нанюхала смаколики. Будеш? Це що, палець?
Ну так, це найсмачніша частина. Жок! А, я вампірка! Бійтеся мене! Аго, годі волати! Тобі час лягати спати, ну ж бо! Ах, певно ти маєш рацію. Все, влягайся зручніше. Я почитаю тобі казочку. Одного разу в далекому-далекому лісі... Я вже читала цю казку! Жили собі... Жили собі... То хто там жив? Аго, прокинься! Що? А, звісно ж! Якщо ви хочете, щоб ваша дитина хутчіше заснула, є один лайфхак. На папері позначаємо контури труни, вирізуємо та розміщуємо на картоні. Наводимо контур вздовж усієї довжини малюнка. Знову вирізуємо. Відміряємо достатню кількість пергаменту та з'єднуємо його з рамкою. Тепер нашому екрану потрібна стійка. Я зробила її у формі калюжі крові. Там жив великий павук. Нудьга! І його подружка Кажан. А потім прийшла мудра кішка. О, а можеш тут поставити на паузу? Ого, мила, то ти вже спиш? Така миленька. Люблю тебе, сестричко. Здається, я готова. Напишіть у коментарях, які пункти ми виконали, щоб стати вампіром. Ну, ми перевіримо. Крила кажана на місці. Укус теж тут. Плащ пошитий, наче на замовлення. Біла шкіра? Крихітко, та ти викопана білосніжка. То що, родино? Здається, ви вже спізнюєтеся. Ідіть, я вас наздожену. Ми вчасно. Лео, ти дбатимеш про сестру? Все буде добре, мамо. Стривай, у мене є подарунок для тебе. Певнена, він тебе захистить. І завжди нагадуватиме про мене. Я пишаюся тобою, доню. А тепер ідіть. Ах, мої дівчата. Аго, Бетті, чи не хочеш перекусити? Залюбки. А чого нам не задають переглянути рілси чи хоча б шорти? Я була б відмінницею. А ось і сніданок. Тут точно вистачить на двох. Тоді я скуштую. Її що, покусав граф Акне? Поглянь, якось обійдусь. То ви? Мій новий репетитор? Та що ж там таке? Що, вас двоє? Так, Бетті, опануй себе. Мелані, допоможи мені. Я не можу. Аж ніяк. Це ти нас сюди привела. Я йду геть. То ви вампірки? Так, але... Я не знаю, як тебе з'їсти. Є ідея. Погодься, з чистого килиха значно приємніше пити. Це ж просто ідеально. То що? Зробимо з тебе красуню. Так вже значно краще. Отакої, та ти чарівниця. Це все мій гаджет. Здається, йому зле. Бле. От тепер до основної страви. О, чи ти знущаєшся? Не терплю самообслуговування. Добре, хоч у мене є дещо. Без щітки мої ікла не були би такими гострими. Тут не обійтися без пасти з вугілля. Так, відвернися та розтули рота. Ось, так вже значно краще. Ай, я не можу зімкнути щелепу. Нічого, я зроблю це за тебе. За тобою, бодай, хтось доглядає. Я Альфа. Вуф! Альфа не чупара. Та там ціла сірчана шахта. Я не збираюся залишатися голодною. Але й отруєння мені не потрібне. Доведеться чистити тобі вуха. Тільки не сіпайся. О, ні. Фе, оце гидота. Дивно, що вона мене чула. Так, перевіримо, чи це все. Та в тебе не вуха, а справжній канал. Ова, дякую. Я більше не ховатиму ручки у вуха. Відпусти мене. Це я тебе з'їм, а не ти мене. Ти вже маєш значно апетитніший вигляд, булочка моя. Вже кортить тебе скуштувати. Мені здається, вистачить навіть для Мелані. Стривай, у мене є дещо краще. Я сама приготувала. Пригощайся. Нічого не маю проти закусок. Непогано пахне. То що, як тобі? Просто делікатес. Даси рецепт цього соусу. А вже ж можу дати. О, дякую. Це ж просто смакота. Так, цього разу вийшло дуже смачно. Ох, об'їлася як за два полювання. Ух, може краще ще шматочок? Вже не полізе. Після такого поживного обіду не завадить міцний сон. Аго, здається, моя гостя дещо залишила. Гадаю, вона не буде проти.
Цікаво, чи є тут блискітки Едварда? Аго, чого ця коробка не закривається? Ідея! Дошка Віджі, тож мейнстрім. Я за олдскульні ритуали. Трум-трік. Що? Знову ти? Де манери? Я ж їм. О, оце буде пранк. Вампіріус Трум-трік. Люблю криваві ванни. Припини це робити негайно. Трум-трік. О, ні, не так швидко. Гаразд, гаразд. Що тобі від мене потрібно? Відкрий, ну, будь ласка, б'юті-бокс. Оце й усе. І заради цього ти мене відриваєш від справ. Гаразд. Я відкрию його для тебе. Відкрийся. Отак. Тримай. О, то вже нудне яке. Чудово. Я хочу бути такою, як вона. Ха, за виграшки. Ти потрапила у правильні ікла. Спершу, ну, ми змінимо гардероб. Вампір без плаща, як риба без плавців. Приміряй. Так, не крутись, бо комір випаде. Чи ти задоволена? Називайте мене Баффі. Дякую, подивлюся в дзеркало. Ага, бійся мене. Будь ласочка, не треба. В усіх так. Що це за жах із лямками? В якого безхатька ти це вкрала? Часник? А, трястя. Я на хвилинку. Доведеться виготовити новий наплічник. Воно і на краще. Чорний оксамит просто ідеально. Розмітимо контури нашої сумочки. Головне – міцніше тримати болванку. Шкода, в мене немає циркуля з маркером. Готово? Вирізуємо наш кружечок. А замість стінок скористаємося тим самим кругом з картону. Тепер з'єднуємо елементи нашої сумочки термоклеєм. Одна стінка – то добре, а дві – значно краще. Трум-трік! Оце стильна! Додамо вампірський тюнінг. Вкриваємо зворотний бік кажана термоклеєм і розташовуємо в дні сумочки. О, з ріжками буде значно готичніше. Те, що треба молодому вампірові. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і натисніть дзвіночок, щоб ми в нього подзвонили, коли вийде нове відео.